Авдіївка наразі лишається одним із гарячіших напрямків на лінії фронту. За вашою інформацією, за останню 1-2 доби, чи збільшився ризик оточення міста? Ну, до оточення міста ще дуже далеко, і некоректно так ставити питання. На це ще час, і ще раз, це станеться. Там, направду, є тільки одна дуже серйозна. Ну, як, проблем багато, я некоректно висловлююся, Авдіївка, фішна точка для росіян. Чому? От ми із цього почнемо, щоб наглядач зрозумів, що там відбувається. Путін дійшов до висновку, і путінські еліти, що досягнути стратегічного завдання спеціальної воєнної операції, а стратегічне завдання полягало в тому, щоб ліквідувати українську державність і повністю повернути Україну назад в геополітичне лоно Московії, бо без України наддержава неможлива, чи імперія неможлива. Це константа, і ми поговоримо якось про неї іншим разом. Вони потрапили в стратегічну пастку, ліквідувати українську державність не змогли. Міф про другу армію світу по великому рахунку розвіяний. Вони зазнають таких, у першу чергу, технічних втрат, яких не зазнавали ще зі Другої світової війни, і їм треба з цієї пастки виходити. І в їхньому розумінні вони мислять цілком логічно. Отже, треба ставити завдання мінімум. А яке завдання мінімум? Все вкрай просто. Вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. І Путіну це також дуже потрібно зараз, бо в нього перепризначення на президентському пості, і він хоче мати хоч якісь браворні переможні реляції, що вони чогось досягнули. Повернення двох республік і включення їх в лоно Російської Федерації ми досягнули, і дадуть, якби вони такий сценарій реалізували, то дадуть світу дуже зрозумілий сигнал. Ми СВО закінчили, українці не хочуть закінчувати війну. І це, направду, доволі складний і неприємний для нас сценарій. А Авдіївка, отут момент істини, якраз є воротами до усієї Донеччини, поряд із Бахмутом. Але казати про оточення абсолютно зараз некоректно, тому що попри ті сили, які вони застосували, а вони там втратили, особливо у перші 6 днів боїв, вони є найбільш яскравими. Більше ніж 2 механізовані полки, більше ніж 1 танковий полк, більше ніж 2 артилерійські бригади, сукупно за особовим складом убитими більше 5 тисяч. Цю цифру сміливо множимо на 3, отже маємо більше 15 тисяч, а штатна механізована дивізія – це 12,5 тисяч людей. Дивізію поклали за 6 днів. Це щось, це важко собі уявити, просунулися на кілька сот метрів уперед. Я згадував про механізований полк. Так от, механізований полк за оперативно-тактичними нормативами, які прописані у бойових статутах, має проривати бойові порядки батальйону. Щоб ми розуміли, що таке бойові порядки батальйону. Це у межах 3 кілометрів по ширині і 3-5 по глибині. Оце полк це має робити. Вони 2,5 полки поклали механізовані, ні про які 3 чи там навіть 5 кілометрів не йдеться узагалі. Ну, а так буває, що противник має тактичні успіхи. Не може такого бути, що одна сторона нескінченно перебуває у фазі наступу і перемоги, а інша нескінченно відступає. Страшенно люблю історичні приклади. В Другій світовій війні німці вже після Сталінграду, а це 43-й рік, зрозуміли, що програли війну, однак на зламі 44-45-го організували просто блискучу наступальну операцію, так звана Арденський прорив у бік південно-західної Бельгії. Прорвали бойові порядки союзників на 100 кілометрів. Це неймовірно багато. Звичайно, помогла погода, бо авіація не могла літати, бо небо було хмарне, але тим не менше. Тому якщо противник і має якісь тактичні успіхи, це цілком є нормальна, ну як нормальна, прийнятна норма для ведення війни. Треба адекватно до цього ставитися. Пане Петре, чому питаю? Ви кажете некоректно, бо західні військові експерти почали говорити, от саме промовляти ті слова оточення, є ризик оточення, тому маємо роз'яснювати для нашої аудиторії. Ви якось в своєму інтерв'ю казали, що Авдіївка – це такий політичний фетиш для Путіна, ну, власне, зараз ви також це підтвердили, і що якщо буде потрібно покласти там ще 20-30 людей, то вони це зроблять без всяких вагань. Чи є у росіян все ж таки ліміт, цифра, після якої вони вже не зможуть продовжувати наступальні дії на Авдіївці без ризику того, що в них посипляться інші ділянки фронту?
Звичайно, є, але до нього ще дуже далеко. Росіяни офіційно, підкреслю, офіційно декларують свій мобілізаційний людський ресурс в межах від 1,5 мільйона людей до 3 мільйонів. На цю хвилину убитими, от зараз, десь думаю, цього тижня ми досягнемо 300 тисяч. Множимо цю цифру на 3 сміливо. Отже, добігаємо до мільйона. Тобто те, що вони вже по факту втратили убитими і пораненими. Тобто твердих 2 мільйони поверхній планці у них ще є. І більше того, якщо Путін дійде до висновку, що для збереження власної політичної влади, а це дихотомія, класична воєнна поразка, тобто умовно вихід України на кордони 1991 року з Кримом включно, це для Путіна катастрофа, це його фізична смерть. Його ніхто там не пробачить, особливо найближче оточення, такий у них менталітет. Так завжди у них було. Він або повисне на ліхтарі, або його забули серце. До речі, зараз там якась інформація і запускається, дуже складна для аналізу і розуміння, чому це зараз робиться, щоб він начебто помер ще ось у четвер у 20:40. Ну ще зарано це аналізувати, бо немає достатньої кількості інформації, що там насправді відбувається. І він це прекрасно усвідомлює. Наголошую на цьому, він це прекрасно усвідомлює. Тому якщо треба буде брати до строю глухих, німих, кривих, даруйте за таку негарну метафору, давати їм дрючки в руки і кидати їх на наші бойові порядки, він це буде робити. Треба буде вбити 1, 2, 3, 5 росіян, він це зробить заради збереження своєї власної політичної влади. Тому казати, що десь якась там точка надлому, особливо в людському ресурсі, вже настала, абсолютно некоректно. Плюс мушу привести кілька стратегічних цих показників. Радянський Союз за весь час виготовив більше 100 мільйонів автоматів Калашникова. Ще з 1891 року, коли була взялена озброєння рушниця Мосіна, насправді рушниця Леона Нагана, оцієї зброї виготовлено 37 мільйонів. ППШ, ППС, зброя Другої світової війни, всі її бачили у старих радянських фільмах, сукупно 8 мільйонів. Самозарядних карабінів Сіменова 15 мільйонів. РПГ-7, наймасовіший ручний протитанковий гранатомет, 9 мільйонів. РПГ-18 Муха, найтака теж наймасовіша ручна одноразова протитанкова граната, 1,5 мільйони, і це далеко не повний перелік усієї стрілецької зброї. Звичайно, оцих сотень чи десятків мільйонів на складах нема, однак сотні тисяч є. Патронні і снарядні заводи працюють на повну силу. І досі залишається першим виробником у світі снарядів з показником у межах десь 125 тисяч на добу. Даруйте, на місяць, десь у межах 4 тисяч на добу, десь так, плюс-мінус. І вони це все будуть нарощувати. То, отже, умовно дати автомат Калашникова в руку, чи рушницю Мосіна, дві гранати, РГД-5, чи РГО, чи РГН, жменьку сухарів, а то і без сухарів, вдягнути їх у ватники, а ватників на складах також дуже багато, МПЛ-50 саперна лопатка, в їхньому розумінні це також зброя, і нескінченні піхотні вали. Наголошу на тому, що Бахмут бувати якраз завдяки піхоті. Тільки вагнерівці задекларували свої втрати у Бахмуті більше, ніж 22 тисячі. Тому ж некоректно казати, що у них уже закінчується людський ресурс. Так, якісна техніка давно закінчилася. Якісна. Однак ще й старого мотлуху на складах ще є дуже багато. Тому ми ще не дійшли до серединної точки надлому. Ну, це мій персональний погляд, я можу помилятися.